Сучасне спортивне поле зі штучним покриттям презентували у Груцівській громаді. Тутешні давно мріяли про місце для зручного та комфортного спорту, що за сприяння віце-президента Української асоціації футболу Олександра Гереги стало реальне менш як за 3 тижні. В маленьких містечках, таких як Гриців, завжди є таланти. І ці таланти ми маємо все зробити для того, щоб ці таланти все-таки виросли, щоб ми їм дали можливість стати справжніми футбольними зірками. І щоб ми більше давали нашим дітям можливості грати в якісний футбол на таких майданчиках. Це дійсно можливо. Учасники футбольних команд із ближніх сіл отримали спортивні сувеніри, а районні школи – футбольні м'ячі. На урочистості завітав і президент Асоціації ветеранського футболу України. За його словами, тепер спортсменам Шепетівщини відкрилися нові перспективи у спортивному майбутньому. Я хочу побажати юним футболістам, щоб вони займалися спортом, щоб вони любили футбол. І, звичайно, ми хочемо бачити когось і в національній збірні. Я розумію, всі не можуть туди попасти, але я впевнений, що Шепетівка – це теж футбольний край. Раніше майданчик такого рівня у Грицеві годі було й уявити. До цього часу тут була така калюжа, але наші люди розчищали і грали на цьому місці якби футбол. Коли стадіон розстроївся особливо, то в мене ж душа розривалася. Так я радувався за це. Найбільше тішаться спортивному полю, звісно, самі футболісти. Тепер, незважаючи на холодну пору, обіцяють тренуватися частіше. На такому стадіоні добре відпрацьовується техніка. Удари. Відкривається вже ширший спектр різних можливостей. Кожен може тут проявити себе вже з кращої сторони. Одразу після офіційної частини спортмайданчик взялися випробовувати. На полі відбувся перший в історії Грицівської ОТГ матч з міні-футболу серед 4 команд із ближніх сіл.